Сьогодні відзначається Всесвітній день авіації та космонавтики. Свято встановлене на знак першого польоту людини в космос. Саме 12 квітня 1961 року радянський космонавт Юрій Гагарін на космічному кораблі «Восток» з космодрому Байконур вперше у світі зробив орбітальний обліт Землі, який тривав 108 хвилин. Цей політ був стратегічно надзвичайно важливим у роки Холодної війни між Радянським Союзом і США. Україну ж із космонавтикою тісно пов'язують такі імена, як Сергій Корольов, український радянський конструктор та вчений у галузі ракетобудування та космонавтики, перший космонавт українець Павло Попович та Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України. Вів також вніс свій вклад у освоєння космосом. Саме автобусом ЛАЗ перший космонавт Юрій Гагарін їхав на злітний майданчик космодрому. А що знають про космонавтику львів'яни? Було все в 61-му році. Дуже цікаво. Розвиток техніки, розвиток науки. Якщо так, за радянських часів, то Павел Романович Попович, Каденюк, це наші космонавти. Добре, що літаємо в космос, слава Богу. Ми колись ще вчилися в школі, то я пам'ятаю, що були імені Гагаріна. Ну. Так. Клас носив ім'я Гагаріна, так. Перший був український Попович. Гагарін літав в 61-му році, полетів облаки вокруг землі, повернувся на парашуті. Сьогодні я своїх дітей родила 14 років назад. А Леонід Каденюк, перший космонавт. Знаю, але незалежний український. Немає часу на неї просто. Вон в мене космонавт. Він самий головний.